Привіт всім! Ви на каналі Лана Ді. Якщо ви не підписалися на цей канал, то не забудьте цього зробити. А дзвіночок попередить вас про нові публікації. Приєднуйтесь до мене. Ну, сьогодні у нас з вами наступний урок, і ми розбираємо різницю між двома прийменниками «auf» і «an». Вона полягає в тому, як вони описують положення або напрямок об'єкта щодо поверхні або місця. Будьте уважні. І починаємо з прийменника auf. Auf вказує на те, що об'єкт знаходиться на поверхні або лежить на чомусь. Так як ми зараз з вами використовуємо акузатив, будь ласка, пригадайте, як змінюються артиклі чоловічого роду в акузатив. І так, якщо ми хочемо сказати «на стіл», ми скажемо auf den Tisch. На полицю – auf das Regal. На кушетку – auf die Couch. На ліжка – auf die Betten. Ну, як завжди, у нас є зразки. Wohin stellst du den Computer? Ich stelle den Computer auf den Tisch. Куди ти ставиш комп'ютер? Я ставлю комп'ютер на стіл. Wohin stellt sie die Tasse? Sie stellt die Tasse auf den Schrank. Куди вона ставить чашку? Вона ставить чашку на шафу. Wohin stellt den Koffer? Stellt den Koffer auf den Fußboden. Куди він ставить валізу? Він ставить валізу на підлогу. Wohin stellen Sie die Vase? Ich stelle die Vase auf das Fensterbrett. Куди ви ставите вазу? Я ставлю вазу на підвіконня. Wohin legst du den Mantel? Ich lege den Mantel auf den Stuhl. Куди ти кладеш пальто? Я кладу пальто на стілець. Wohin legt sie das Buch? Sie legt das Buch auf das Bett. Куди вона кладе книгу? Вона кладе книгу на ліжко. Wohin legt seine Socken? Legt seine Socken auf den Fußboden. Куди він кладе його шкарпетки? Він кладе свої шкарпетки на підлогу. Wohin legen Sie Ihre Sachen? Ich lege meine Sachen auf das Regal. Куди ви кладете ваші речі? Я кладу свої речі на полицю. А зараз розглянемо прийменник an. Його використовуємо, коли об'єкт знаходиться в безпосередній близькості до чогось або прикріплений вертикально. Будьте уважні! І знову ж таки розглянемо, як змінюється артикль чоловічого роду, коли ми використовуємо акузатив. І так, для того, щоб сказати «біля столу», «у столу», ми скажемо «an den Tisch». «Біля вікна», «на вікно», «an das Fenster», можемо з вами злити прийменник за артиклем слова «ans», «ans Fenster». На стіну, біля стіни – an die Wand, на вішалки – an die Haken. Ну і давайте зразки. Wohin hängst du das Bild? Ich hänge das Bild an die Wand. Куди ти вішаєш картину? Я вішаю картину на стіну. Wohin hängt sie die Lampe? Sie hängt die Lampe an die Decke. Куди вона вішає лампу? Вона вішає лампу на стелю. Wohin hängt das Handtuch? Hängt das Handtuch an den Haken. Куди він вішає рушник? Він вішає рушник на гачок. Wohin hängen Sie die Gardinen? Ich hänge die Gardinen ans Fenster. Куди ви вішаєте гардини? Я вішаю гардини на вікно. Wohin stellst du den Tisch?
Ich stelle den Tisch ans Fenster. Куди ти ставиш стіл? Я ставлю стіл у або біля вікна. Wohin stellt sie das Bett? Sie stellt das Bett an die Wand. Куди вона ставить ліжко? Вона ставить ліжко біля або у стіни. Wohin stellt den Stuhl? Stellt den Stuhl an die Tür. Куди він ставить стілець? Він ставить стілець біля дверей. Wohin stellen Sie Ihren Sessel? Ich stelle meinen Sessel an den Spiegel. Куди ви ставите ваше крісло? Я ставлю своє крісло у дзеркало. Ну і зараз завдання для вас. Користуйтеся паузою, зробіть переклад речень і потім перевіряємо. Куди ти ставиш торт? Я ставлю торт на стіл. Wohin stellst du die Torte? Ich stelle die Torte auf den Tisch. Куди він ставить лампу? Він ставить лампу на комод. Wohin stellt die Lampe? Stellt die Lampe auf die Kommode. Куди вона ставить взуття? Вона ставить взуття на полицю. Wohin stellt sie die Schuhe? Sie stellt die Schuhe auf das Regal. Куди ви ставите суп? Я ставлю суп на піч. Wohin stellen Sie die Suppe? Ich stelle die Suppe auf den Herd. Ще трішки. Куди ви кладете свої книги? Ми кладемо наші книги на парту. Wohin legt ihr eure Bücher? Wir legen unsere Bücher auf die Bank. Куди вішає вчитель карту? Вчитель вішає карту на дошку. Wohin hängt der Lehrer die Karte? Der Lehrer hängt die Karte an die Tafel. Куди він ставить полицю? Він ставить полицю біля вікна. Wohin stellt das Regal? Stellt das Regal ans Fenster. Куди ви кладете гроші? Я кладу гроші на книгу. Wohin legen Sie das Geld? Ich lege das Geld auf das Buch. Я сподіваюся, у вас все вийшло на відмінно. З вами, як завжди, була Лана Дія. У наступному уроці ми продовжимо роботу з прийменниками. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися, не забудьте натиснути на дзвіночок. А я вас чекаю в наступному уроці. З вами була Лана Дія.